Firefighter Combat Challenge започаткували у США у 1974 році як пілотний проект з визначення рівня фізичної витривалості претендента на здобуття професії пожежного. Такі випробування виправдали свою функцію, тому їх почали використовувати у всьому світі. Нині це не просто змагання, але й шоу, що отримало популярність у вогнеборців з різних країн. Бути учасником фаєрфайтеру – почесно для рятувальників. Побачили цей спорт в нас тут, в місті. Самі перші змагання в Україні проводилися саме на цьому майданчику, на спортивно-оздоровчому комплексі державного зону. І з того часу був травмований, але мені дуже крутіло. І мій товариш, подруг Вадим, який вже входив в склад команди рівня сформації, одного разу просто запитався, каже, я бачу в твоїх очах, що тобі дуже сильно крутить, чи не хотів би ти попробувати свої сили. Я зразу погодився. В команді в вересні вже буде 2 роки, як я в команді. Займаюся, тому що мені це подобається. І вважаю, що нам треба всім ламати ці стереотипи, що пожежники ходять з пузами пивними, що ми є досить сильними і міцними хлопцями. На вигляд це не дуже важко, це легко, але коли ти одягаєш повне спорядження і проходиш повністю дистанцію, ти розумієш, що та вага, яка на тобі, плюс морально-психологічний аспект, вона дуже сильно впливає на проходження дистанції. Команда «Рівне 112», з яку виступає Роман, вже готується до змагань за кордоном. І ці перегони для них – своєрідне тренування. Перше «Рівне 112» поїхали відстоювати честь області в Республіку Польща у 2016 році. Після того, як побачили в інтернеті відео якихось нових змагань для пожежних, зацікавилися, було досить цікаво спробувати. Підготувалися, використовуючи, звичайно, відеоматеріали Ютубу. Іншої можливості не було, звичайно, і бази в нас такої не було. І, відповідно, ми тренувалися, що вийде, то вийде. Побачили, насправді, формат змагань, формат виконання вправ. І з того часу можна сказати, що створилася команда. І з того часу ми почали тренуватися. Такі вправи, за словами бійців пожежної охорони, не лише розвивають фізичну силу, витривалість та швидкість, але й навчають оперативно орієнтуватися на місці виникнення будь-якої надзвичайної пригоди та прийняти правильне рішення в екстремальній ситуації.